Цех вентиляції і кондиціювання, як і всі технологічні підрозділи АЕС, інтенсивно працює і над питаннями сьогодення, і над перспективними проєктами, а саме продовженням терміну експлуатації першого енергоблока. Поточними питаннями експлуатації головним чином опікується оперативний персонал, технічна еліта підприємства. Основне завдання оперативників – безперебійна безпечна робота ядерного об'єкта. Більш спеціалізованими завданнями цеху вентиляції займаються лабораторія налагодження і реконструкції та група технічної підтримки. Цех вентиляції, як і всі підрозділи Хмельницької атомної станції, зараз націлений на виконання головної нашої задачі – це продовження терміну експлуатації енергоблоку номер 1. Ну, як всі знають, що на блокі номер 2 в нас закінчується ремонт успішно. Зараз і триває середній капітальний ремонт блока номер 1. І цей період, деякі роботи у нас також зв'язані з управлінням старінням, виконуються на блокі номер 1. Згідно договору між енергокомпанією і підрядними організаціями, заключена угода про проведення обстежень обладнання, на підставі яких прийматимуться рішення про подальшу долю агрегатів і механізмів. Зараз працює ще в нас підрядна організація від інституту імені Патона. Вони проводять додаткові обстеження, які можуть сказати свої особливості на несення на нагрузки енергоблока по нормовий термін. Згідно намірів енергокомпанії, планується продовжити термін роботи вентиляційного обладнання мінімум на 10 років. Для цього на усьому тепломеханічному обладнанні ЦВІК проводяться позачергові капітальні ремонти з метою виявлення усіх можливих недоліків в його роботі. У даний момент у гермозоні в капітальному ремонті знаходиться наступне обладнання. Вентилятори типу ВДН-НЖ-17С, які забезпечують безпосередньо температурний режим в приміщеннях гермозони, також забезпечують витяжку від приводів СУС, які безпосередньо впливають на надійну роботу нашого реактора. Планується також провести заміну зовнішніх і підвідних трубок на повітроохолоджувача гермозони. Це обладнання на блоці номер 1 відпрацювало 30 років без особливих зауважень. У даний час «Атоменергомаш» освоює виробництво складових частин згаданих повітроохолоджувачів. Щодо управління старінням, то цеху вентиляції теж проводиться цілий комплекс робіт з продовження терміну служби. Для цього ведеться обстеження, аналіз і, якщо технічний стан дозволяє, готується технічне рішення, в якому обґрунтовується можливість продовження ресурсу. Також планувалася ще в нас робота по управлінню старіння і була вона включена в перелік робіт, які це мають виконуватися по заміні фільтрів аерозольних типу ФРА. Ну, коли ми період паперу цього останнього вскрили фільтра, провірили їх роботоспособність, то стан їх технічно задовільний. Зараз також планується провести комплекс робіт по відновленню їх роботоспособності. І я надіюсь, що закупки додаткових 12 модулів фільтрів, вартість яких на сьогоднішній день складає порядка 830 тисяч один фільтр, в зв'язку з нашими фінансовим недозабезпеченням, то більш всього, що ми приймемо рішення їх не замінювати, а продовжити термін експлуатації. У минулому році було проведено обстеження зверних з'єднань герметичних клапанів гермозони. Для цього була залучена підрядна організація і проводився додатковий контроль металу усіх зверних з'єднань, які дотикаються до герметичної оболонки. Проводився додатковий контроль металу всіх зверних з'єднань, які соприкасаються із герметичною оболочкою. Були проведені додатковий контроль, бралися зразки металу. І по даних зразках металу проводився контроль на 4 клапанах різних типу розмірів. І по заключенню експертів
по їхньому технічному стану вони дали заключення, що є можливість продовжити як мінімум на 10 років. Роботи, які не будуть завершені у нинішню ремонтну кампанію, залишаться на ППР 2018 року. Йдеться про ті завдання, відтермінування яких не завадить нормальній експлуатації. Основну левову частину роботи ми плануємо виконати в цей ППР. І всі предпосилки для цього у нас є, і я надію, що поставлені задачі перед нами будуть успішно виконані.